Олег Німчинов, міністр Кабінету міністрів України, доєднується до нашого ефіру. Ці та інші теми з ним обговоримо. Доброго ранку, вітаємо. Доброго ранку. Та, ну от, напевно, давайте про... Це перша буде тема якраз про ось цю державну програму, тому що є черга, а вона, очевидно, вони, очевидно, є на кордоні. Ну, то повстала і відповідна державна програма. Як вона діятиме? З 8 травня в 16 пунктах пропуску на південно-західному напрямку запроваджена ця програма. Це пункти пропуску Волинський, Львівський, Закарпатський, Чернівецький, Вінницький, Оденський, Одеський областях. Тобто це кордон з Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Румунією. Та, здається, якщо я правильно розумію, в Молдовою, але можу помилитися в тому відношенні, весь перелік є на відповідному сайті echerga.gov.ua, можна перевірити. Проєкт реалізується Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури України спільно з Мінцифрою, Держприкордонною службою, Державною митною службою за підтримки USAID. Запрацював він в експериментальному режимі ще в грудні минулого року на пункті пропуску Ягодин Дорогуськ. За даними, які оприлюднила Мінцифра спільно з Мінрегіоном, понад 75 тисяч вантажівок перетнули кордон завдяки цьому електронному сервісу. Загалом, фактично, це розвантажить наші пункти пропуску від тих чер, до яких, на жаль, люди, які перетинають кордон в бізнесових справах, вже трошки звикли, від автомобілів, які знаходяться на узбіччях трас, які створюють некомфортні умови як для водіїв цих вантажівок, так і для учасників загалом дорожнього руху. Тобто, фактично, зараз, як ви сказали у підводці до нашого сюжету, це стосується вантажних автомобілів, далі це будуть автобуси і приватний автотранспорт. Тобто, фактично, це буде доступ людей до якісного сервісу, відсутність потреби вистоювати в цих багатокілометрових чергах. Ну і загалом це достатньо великий крок у розвантаженні нашого західного і південно-західного державного кордону, зважаючи на те, що в нас внаслідок збройної агресії Російської Федерації зараз заблоковані порти і значна частина нашого товаропотоку за кордон перенаправлено через ці пункти пропуску. Давайте ще про єчергу поговорили. Поговоримо про закупівлі для потреб оборони. Нещодавно уряд ухвалив рішення про посилення прозорості та конкуренції. Що це означає? Що має змінитися? Як це контролюватимуть? Да, символічно 9 травня уряд ухвалив постанову про затвердження особливостей здійснення оборонних закупівель на період дії правового режиму воєнного стану. Цей документ було підготовлено Міністерством оборони на виконання закону, який нещодавно ухвалила Верховна Рада. І це однозначно посилює прозорість процесу закупівель продуктів для армії, зберігаючи необхідний рівень безпеки. Тому що фактично ми відновлюємо з одної сторони прозорість доступу до тих закупівель, які не впливають на безпосередньо бойові дії. Вони не стосуються закупівлі безпосередньо зброї, техніки, іншої продукції оборонного призначення. А власне оця друга група, це, наприклад, продукти харчування для сил безпеки. Відтепер замовник може заздалегідь оприлюднити оголошення про таку закупівлю. В постанові чітко прописано вимоги до цих закупівель для того, щоб з одної сторони забезпечити доступ і прозорість, з іншої убезпечити як постачальника, так і отримувача від можливих атак з боку Російської Федерації. І фактично там визначається достатньо вичерпний перелік цієї продукції, суми, які закуповуються. І я думаю, що це відповідь на той запит, який виник у суспільства в зв'язку з маніпуляціями навколо власне прозорості в закупівель щодо харчування та інших послуг, товарів, які можуть надаватися, не впливаючи на безпосередньо озброєння, військову спеціальну техніку, боєприпаси і тому подібне. Чи правильно я розумію, що ось це рішення уряду, воно до виконання вже, тобто зараз, чи має ще минути якийсь час для його реалізації?
Закон передбачає, що звіти про закупівлі, якщо ще не були до того часу оприлюднені спочатку вторгнення, то набуття чинності цим законом мають бути в системі ProZorro до 22 червня 2023 року включно. А наша постанова стосується нових закупівель, воно фактично вже зараз має бути імплементовано. І якщо стосується це майбутніх угод про закупівлю, укладених без використання електронної системи, то вартість придбаних товарів має дорівнювати або перевищувати 200 тисяч гривень, а робіт 1,5 мільйона гривень. Ну і відповідно все одно держзамовник має оприлюднити інформацію про них протягом 10 робочих днів після їхнього укладання. Тобто тут достатньо багато запобіжників, які з одної сторони забезпечить прозорість тих закупівель, а з іншої безпекову складову в нерозголошенні даних, які можуть видати склад сил оборони, їхнє розташування, ну та інші чутливі дані. Що зараз із приватизацією? Чи ведеться мала приватизація? Що планується зараз до продажу? Бо більше на слуху великі об'єкти, об'єкти, в тому числі конфісковані у громадян Росії. Ну, це два різних процеси. Якщо ми говоримо про конфісковані активи, вони, як правило, знаходяться в управлінні, і їхня приватизація або перепродаж, реалізація, можливо, після остаточного рішення Вищого антикорсуду. Таких об'єктів зараз не так багато, більшість все-таки передані в управління. А якщо ми говоримо про малу приватизацію, це той процес, який застопорився і був фактично розблокований тільки минулого року, то тут фонд майна фактично тиждень по тижню проводить багато заходів. Ну, зокрема, за квітень було проведено 44 аукціони, і там понад 360, здається, було учасників різних, як фізичних осіб, так і юридичних. Не всі вони були успішні, не треба робити з цього трагедію, тому що відбуваються повторні процедури, не всі дотримуються своїх умов, але тим не менше. Загалом сума переможних ставок за квітень – це 500 мільйонів гривень, 501 мільйон гривень. Ну і треба пам'ятати, що фактично всі кошти, які отримуються від малої приватизації, вони спрямовуються виключно на сектор безпеки і оборони. Якщо ми говоримо про найближчі аукціони, то в нас фактично на цьому тижні має бути аукціон з приватизації декілька аукціонів з приватизації цілісних майнових комплексів регіонів, зокрема це в Івано-Франківській, Волинській, Львівській областях. Традиційно закликаю брати участь, реєструватись на САРО ProZorro продажу. А в кінці місяця достатньо цікавий великий об'єкт – це держпідприємство «Електронмаш». Це був один з лідерів там, в радянський час по виробництву точної обчислювальної техніки. Але, на жаль, фактично в минулі роки він перетворився на такий конгломерат нерухомості з 36 об'єктів і майже припинив своє виробництво, скоротив працівників тощо. Там достатньо велика стартова ціна, понад 60 мільйонів без урахування ПДВ. І я думаю, що оскільки там достатньо цікаві активи в різних регіонах, він буде цікавий для там системних інвесторів, які хочуть займатися виробництвом в Україні або релокацією свого бізнесу з відносно небезпечних регіонів. Пане Олего, а за яким принципом той самий завод потрапляє в категорію «мала приватизація»? В залишковою вартістю об'єкту. Тобто питання в тому, що це чітко визначено законодавством, велика приватизація окремим законом, взагалі законом окремим регулюється. Тобто тут все достатньо прозоро. Ще одна тема, встигнемо її обговорити буквально там одним-двома реченнями, але все ж таки це рішення Всесвітньої організації охорони здоров'я. Відомо, минулого тижня вони переглянули статус пандемії щодо коронавірусу. Ну, тобто тепер фактично нема в світі навіть офіційно, навіть формально такого явища, як пандемія COVID-19. Чи це відіб'ється на Україні, ну я не знаю, навіть з точки зору законодавства, певних урядових ініціатив? Давайте чітко будемо говорити, що ВООЗ скасувала надзвичайну ситуацію у сфері охорони здоров'я. Але ніхто не скасовує ковід і шкоду від нього. Просто він перейшов в режим постійної проблеми охорони здоров'я. Таким, як є ВІЛ-СНІД, таким, як є штами грипу, інші хвороби. Я не інфекціоніст, щоб давати визначення, але це пониження статусу, але не подолання всієї проблеми. Це питання, яке треба буде постійно
тримати на контролі, зокрема через постійну вакцинацію тощо. Але якщо ми говоримо про реалізацію цього, то є доручення прем'єр-міністра. Ми зараз проводимо аудит підзаконки, яка в нас була прийнята в зв'язку з цим. Активно цим займається як секретаріат Кабміну, який власне вивчає підзаконні акти, так і відповідно профільне міністерство охорони здоров'я, яке готує пропозиції щодо внесення відповідних змін, адже ні для кого не секрет, що за 3 роки в нас там близько 60 законів і там понад 100 постанов і розпоряджень були прив'язані до режиму подолання SARS-CoV-2, тобто COVID-19 в Україні. Почули. Так. Та дякуємо за ваш час, за коментарі, за уточнення. Нагадаємо ще раз, Олег Німчинов, міністр Кабінету міністрів, з нами на зв'язку.